Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному ЮА «Поділля». Мене звати Олена Кимінеш. Не раз у цій студії ми говорили про тероборону ще до прийняття закону про основи національного спротиву. А після того, як він набув чинності, власне, це вже у цьому році, із військовими експертами, із представниками влади ми обговорювали, власне, і місію, і реалії, і перспективи сил тероборони, з'ясовували, як вони розгортаються у нашому краї. Нині спілкуємось із тими, хто зробив свій вибір і ще раніше вступив у тероборону. Це старший солдат відділу персоналу окремої бригади тероборони Володимир Васьковський і резервіст Валентин Копецький. Добрий вечір. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, відколи ви у теробороні? Володимире. Ну, я з 19-го року, починаючи з листопада 19-го року, вступив в тероборону. Взагалі, дізнався випадково через знайомих, друзів. Я не знав, що у нас є таке. Хоча ця практика давно вже існує в інших країнах Європи. Це навіть раніше в Польщі появилося, ще 17-го року, відколи у нас тривають бойові дії на Сході. Взагалі, ця практика той самий Швейцарії, Естонії, тобто країн там Латвії. Вона нормальна, тобто, але оскільки у нас колись в радянські часи теж таке щось було схоже, да, але трошки по-іншому. Тому що все-таки сили тероборони найбільше сприяють руху опору, чим партизанській все-таки боротьбі. Так, як деякі досі вважають, що територіальна оборона – це партизани. Ні, це не партизани, це рух опору, це резервісти, це можливість виконати свій обов'язок державі, да, будучи просто поки що на даний час, там, наприклад, я вступивши в тероборону, був звичайним підприємцем, там, да, тримав невеличкий магазинчик. І займався своїми справами, ну і відповідно відбував там певні заняття, там стрілецькі дні. Минулого року ми їздили навіть на змагання, тобто привезли третє місце по ЗАХОКа, ну, в Західній Україні. Ну, тобто ви підписали контракт на службу у резерві, так? Так, да, так. Яка у вас історія? Як ви потрапили в тероборону? Взагалі, спочатку я хотів ще потрапити в батальйон територіальної оборони в 2014 році. Якщо не помиляюсь, був десь 386-й в списку, коли реєструвалися. Але на той момент виявилося, що набрали виключно тих, хто мав досвід служби і або бойовий досвід. В мене на той момент не було ні одного, ні іншого. В військову кафедру, на жаль, не потрапив. На одному з етапів був відсіяний. А після того, фактично, до 20-го року, ну, я вважав, що на той момент немає інших варіантів підтримувати наші війська, крім волонтерської якоїсь допомоги. А от у 20-му році мені також друзі, і в мене це брат підписав трохи на півроку раніше контракт, і от на позачергові збори запросив мене, і я, в принципі, мав змогу підписати також свій контракт вже в 20-му році. Скажіть, от в той час ще не було от закону, про який я згадувала, так, про основи спротиву, але була територіальна оборона, були резервісти. В чому різниця от між тією службою в резерві, яка була от до 22-го року, до прийняття цього закону, і от тепер, якою вона має бути? Ну, перше, ми тоді були ще тільки проектом, державним проектом, хоча це була офіційна військова частина, яка належала там Збройним силам України, але все-таки ми були проектом, ми відносилися до військоматів, ну, можна сказати, повністю належали їм, да, але там трошки зі своїм штатом, особливо штатом резервістів. На даний час, завдяки цьому закону, який, тобто, він, по-перше, зробив окремими силами, тобто, от якщо є там сили спеціальних операцій, да, то ми є сили територіальної оборони, ми окремий рід військ, ми навіть від того, що отримали окрему відзнаку за свій рід військ. Нарешті ми маємо фінансування від держави, да, тобто ми маємо фінансування від держави, від місцевих органів. Нам нарешті надають приміщення. Зараз, звичайно, це все на стадії розбудови, як то кажуть, тому що тут не просто побудувати там щось з нуля, це цілий рід військ, який потрібно побудувати з нуля. Там, да? І зараз ми якраз проходимо цей процес. До речі, в дуже такому прискореному темпі, адже часу на розкачку зовсім немає, тим паче в зв'язку з останніми подіями. Але ми все одно робимо свою роботу, ми займаємося цим.
територіальна оборона стала дійсно територіальною обороною, що нам дає можливість дійсно далі робити свою роботу. А для резервістів, я вам скажу так, ну, будучи резервістом і зараз відбуваючи вже на службі, да, офіційній, скажу так, різниці для резервістів, що тоді, що зараз нема, окрім того, що на даний час, у зв'язку з тими крайніми подіями, які відбуваються зараз нас на Сході, була просто спрощена система вступу на резерв. Тобто раніше, якщо нам потрібно було стати резервістом... А от про це ми розкажемо трошки трішечки пізніше. А от, такий момент, оті задачі, які ставляться, ставились перед резервістами до 22-го року, які ставляться тепер. Ви кажете, що практично вони не відрізняються. Так. Не так. Відрізняються. Задання територіальної оборони, це в першу чергу, це цілісність, недоторканність, тобто там, де ти живеш. Наші державні структури, наші об'єкти, наші звичайні мости, там, да, які можуть бути, відігравати важливу роль у якомусь сполученні. Тобто, і це і є. Це, в першу чергу, із-за чого наше гасло територіальної оборони так і досі залишається. Захисти свій дім, в першу чергу. Там, да? А захищаючи свій дім, ми захищаємо Україну. Є певні поправки, які були представлені начальником штабу сьогодні, от я читав в новинах, були, що можуть там інші там області докріплюватися у разі тільки необхідності. Тобто, наприклад, якщо у нас зі сторони Білорусі буде щось, якийсь конфлікт, да, тобто, можливо, нашу область може там підсилити, але, адже це все одно, це збройні сили там в будь-якому випадку, але це крайні випадки. Тобто, все одно, першочергове завдання – це захист населення, захист важливих стратегічних об'єктів, да? Це боротьба з диверсантами. Це основні задачі, тобто, які стоять і полягають на територіальну оборону. Я правильно зрозуміла, ви підписували контракт на службу в резерві, а зараз є військовослужбовцем так. Уже в особовому складі, так? Так, так. Чи немає у вас таких планів, Валентина? Ну, на даний момент в мене трошки специфічна робота в аграрному секторі. Я працюю в Українському інституті експертизи сортів рослин. І, на жаль, в нас на даний момент дуже велика проблема з кадрами. Ну, в зв'язку з тим, що це державна робота, зарплатні, скажімо так, досить обмежені. І дуже велика проблема підтягнути молодих спеціалістів. А робота все-таки, скажімо так, значною мірою потребує значної рухомості. Ну, власне, цифровізації. Я патріотом і там, і там. От, я хочу сказати, що, власне, не обов'язково ж всім іти в тероборону. Важливо людині, напевно, визначитись, де вона більше користі може приносити. А в вашому випадку ви вважаєте, що можете, ну, маєте основну роботу, але все одно ж ви і в резерві. Ну, насправді, тут ситуація яка. В мене, ще починаючи з періоду реєстрації в військкоматі, в мене з дитинства проблеми з зором. І в зв'язку з цим, по більшості перевірок, я умовно придатний в мирний час. В бойовий час? Так. Да. І в зв'язку з цим, я чудово розумію, що в бойових частинах від мене толку буде, ну, м'яко кажучи, досить мало. Але при цьому користь в мирний час чи в забезпеченні військ територіальної оборони чи тилового забезпечення, в принципі, може бути від кого завгодно, практично від будь-якої спеціальності. І по великому рахунку, будь-яка людина може, якщо в неї немає якихось необхідних навичок чи досвіду, вона це має можливість навчитися. На даний момент це не є проблема. Починаючи від там оператора будь-яких систем і закінчуючи там невідкладної медичної допомоги там медбрата. Тобто зрозуміло, що медик, який відучився 7 років, це одне, і, але людина, яка може надати першу допомогу, це абсолютно
Допустимо, доступно для кожного. Тут питання в тому, що не звичайна медична допомога, да, а в умовах бойових дій, тому що все-таки, як це не крути, специфіка, да, це своя специфіка, це все одно окремо навчається. Так? Це із-за чого вони в армії, тобто це є окрема посада, бойовий, наприклад, медик, да? Є окремі навіть люди, які навчені, є бойові інструктора, медики, які навчають людей, є навіть, у нас по Україні, я знаю, є окремі курси, є люди, от, знаємо організацію госпітальєри, батальйон, точніше, перепрошую, госпітальєри. Да? У нас є резервісти, які пройшли вишколи в цьому батальйоні, їздять самі добровольцями на ротації, там, да? І є резервістами в нас в бригаді, наприклад. А от ще серед резервістів у вашій бригаді є така мати-героїня Наталія Андрійчук. 3 місяці вона провела на Майдані у Хмельницькій сотні, а у тероборону прийшла 3 роки тому. Прошу. Після Євромайдану мої побратими поїхали по різним бригадам, а я стала військовим волонтером. 6 років я допомагала, а на 5-му році я знала, що таке тероборона. І вже от ровно 3 роки, як я по контракту служу в теробороні. Продовжую те, що почали ще в 2013 році. Валентина, у вашій особистій історії також був Майдан? Так. Так. А якби його не було, ви би шукали шляхів прийти в тероборону? Чи все би могло спастись по-іншому? Звісно, шукав би, тому що особиста позиція в мене завжди була такою, що так мене виховували з дитинства, що Україна є суверенною державою, це мій дім, це те місце, де я планую, скажу так, постаріти і виховати дітей. І в зв'язку з цим мене при всіх можливостях потенційних, які були, мені не близькі до мого серця варіанти шукати кращої долі десь за кордоном. В зв'язку з цим і захищати рідний дім – це, ну, як на мене, абсолютно нормальна і адекватна реакція на будь-які загрози територіальній цілісності чи будь-яким іншим зазіханням. Мені ще цікавий такий момент. Ми говоримо з вами, що резервісти були і до 22-го року, до прийняття відповідного закону. А от, ну, пам'ятаю, з попередніх ефірів, можу дещо в цифрах помилитися, але мені здається, що тоді, в попередні роки, розповідали, що близько 300 було резервістів в нашій області. Мені цікаво, чи всі вони от перейшли зараз у сили тероборони в нашій області? Чи як це відбувалося? Чи це автоматично, чи як? Не знаю, взагалі, як там, в принципі, раніше було, у мене таких даних немає, да? Але можу сказати так, що зараз може стати кожен бажаючий там, наприклад, але ті, що були раніше в резерві, вони переходили, чи ви не знаєте, не відстежуєте такого? Ну, щонайменше двоє точно перейшли. Двоє, я зрозуміла. А, взагалі, ті, що до зараз, теперішнього, ну, взагалі, скажімо так, да, вони так і залишаються в резерві. Ні, є, звичайно, тобто, резервісти, які були розірвані контракти там по несумісництву, тобто люди, які систематично записалися, але не відбували ні заняття, нічого, тобто, ну, взагалі нічого не приходили, не приймали ніякої участі. Були такі в нас, і, звичайно, же, що по віку все-таки, тому що в нас приходять різного віку, і в нас є граничний все-таки, на жаль, вік – це 60 років, хоча я, знову ж таки, розглядають зараз закон про збільшення віку резервістів, але, ну, питання в тому, що було розірвано. До речі, досі приходять люди, там, 60 років, там, вже 58, то, адже граничний вік у нас на даний час – це 57. Це і для чоловіків, і для жінок? Для чоловіків, для жінок там залежить, тому що перший контракт він складається на 3 або на 5 років, тому що солдати складають на 3 роки, сержанти, офіцери складають на 5 років, тобто контракт резервістів. Це трошки все-таки по нашій, по українській схемі, це не так, як в Європі, да, але, ну, це принаймні дозволяє якось відстежувати, дозволяє вести якийсь штат, там, да, тобто закріплений штат, адже людина, яка приходить до нас, вона не просто там бігає там з автоматом і кричить там «Ура!» там, перед, там, да? Людина закріплена за штатом, людина вже знає конкретно, якому вона відділення, якому вона підрозділі, да, і конкретно які задачі вона буде виконувати. Це, я ж кажу, це не просто партизанщина, це реальна регулярна армія, але просто зараз, на даний момент, це яка основна масова сила складається з резервістів. А щодо того, там, хто може стати резервістом, просто
У мене на початку, коли я став резервістом, да, тобто в мене були там дискусії зі знайомими, з друзями. Там. Адже я розумію, що, можливо, не кожен може стати там. Є людина, люди творчі, там, да, комусь краще там взуття проєктувати, комусь краще, там, наприклад, картини малювати, музику писати. Не всі можуть взяти зброю в руки, так? Але навіть ті самі у нас були медики, які от приходили і все-таки казали, що тому що коли починається стрільба, коли починається це, не всі це сприймають. Якщо людина, можливо, і готова надавати якусь медичну допомогу, то вона не боїться, да, але коли починається ну, такий рух там, зі стрільбами і так далі, то люди трошки, не кожен може це сприйняти. Але якщо людина офіційно, відверто заявляє, от я не буду збирати чумодани, там, да, тікати за кордон чи ще кудись, я готова стати до зброї там, да, і обороняти, захищати свою землю, коли це потрібно буде, да, там, як то кажуть, великий час ще. Чи як воно там ще кажеться, то вважаю, що ця людина повинна все-таки прийти і стати в лави резервістів. Адже тому що це там, де ти дійсно отримаєш свою зброю, ти дійсно будеш разом з такими самими побратимами, як і ти, і тобі будуть поставлені чіткі задачі, де все-таки військове командування, воно все-таки, тим паче зараз, на даний час, все командування, яке є в верхах, це вже є бойові генерали, да? Там не просто там, які в 2014 році вміли гратися там шашками-шахматами. Тобто зараз зовсім інша структура все-таки. І я вважаю, що якщо ти дійсно готовий йти на захист, то ти повинен йти. Адже, як показала практика, 2014 року дуже багато, якби зараз ці хлопці, які залишилися живі, які полягли там, які мали цей бойовий дух, були в лавах тероборони, і якби вони знали і вміли те, що зараз навчають в армії, більшість лишилося б в живих і досі би захищали б. Тому що питання військового – це та сама професія. Це як електрик. Як визначити, от, чи хороший електрик? В першу чергу, треба знати, чи він живий. Тому що погані електрики живими не бувають. Те саме і з військовими. Якщо військовий живий, значить це добре, значить це гарний військовий, значить чогось його навчили. Зараз, якщо ти вмієш надати допомогу своєму побратиму, там, да, тобто ти вмієш, знаєш, як виконати ту чи іншу задачу, це також треба навчатися. А не просто взяти автомат і бігти під танки. Там, да, тому що І це треба вчитись. Валентина, от цікаво від вас дізнатися, що вас встигли навчити і чому ви встигли навчитися за оцей от період, доки ви в резерві, відколи ви в резерві з 20-го року? Ну, дуже багато, починаючи від там, основ тактики, невідкладну медичну допомогу, і багато чого іншого. От якраз стосовно тих самих змагань, я також в них приймав участь і... В принципі, явно чогось навчили, раз змогли взяти третє місце. Тобто ви дотичними були теж до... Ні, я приймав безпосередньо приймав участь. Але хотів просто додати, що насправді в територіальній обороні є дуже багато різних, скажімо так, спеціальностей і потреб, які не тільки потребують використання зброї. Наприклад, є водії. Водій, який вміє користуватися не тільки одним видом транспорту, але й розуміє, як, для чого і куди йому переміщатися, це досить важливо. На даний момент в штатному розписі передбачені кухарі, які забезпечують, ну, як мінімум, певний рівень комфорту. Єдиний мінус, що це тільки в польовий час. Ну, це вже інше питання. Але загалом є дуже багато спеціальностей, які ну, не обов'язково потребують, скажімо так, дуже гарного фізичного стану і якихось там шикарного володіння зброєю. Але з іншого боку, на тренуваннях, на стрілецьких днях вчать користуватися зброєю, вчать поводитись з небезпечними пристроями і взагалі поведінка в умовах надзвичайних ситуацій. Та сама невідкладна медична допомога, в принципі, в країнах Європи та Північної Америки рятує десятки тисяч життів в випадку банальних аварій чи якихось природних катаклізмів.
І взагалі є дуже багато речей, які в умовах територіальної оборони навчають, які, ну, дуже чудово, якщо вони ніколи не знадобляться в повсякденному житті, але якщо в повсякденному житті в них виникне потреба і їх не мати, це зазвичай закінчується трагедією. В зв'язку з цим, навіть для особистого якогось з підвищення рівня безпеки особисто себе і своїх близьких, є великий пласт знань, які, в принципі, можна отримати. Минулого тижня... Можна доповнити? Так, прошу. От дивіться, зараз питання якраз от стоїть, що ми тут навчаємо, да? І от буквально от нещодавно, да, от ми збирали людей, групи, тобто, хто бажає. Тому що не тільки там в нас на базі частини, там, да, де до нас приїжджають деколи інструктора там, з інших військових частин, які мають бойові досвіди і так далі, ті ж самі підривники, медики і все інше. От наразі буквально нещодавно, тобто ми збирали людей, бажаючих там поїхати в учебку там, на ту саму бойового медика, да, на цілий місяць. Там. На мінометників, на розвідників. Тобто є при бажанні, тобто це все офіційно, через військкомат, тобто дається відстрочка, там все як положено, справи на роботу, то, що це як, типу, ну, вважається як збори, тобто учебка окремо. Тобто якщо людина ще бажає отримати якусь дійсно військову спеціальність, для цього навіть є учебки, які готові так само. Це. То вистачає цим... охочих пройти отакі от курси, такі навчання? Ну, ми завжди, тобто ті, хто, але це вже запрошується не просто там людина, це людина, яка вже підписала контракт резервіста все-таки з бригадою. Тобто і це вже з числа цих резервістів вже базуються ці учебки. Так само, як перед цим туристи, хто бажає, знати, будь ласка, їдьте. Минулого тижня мій колега познайомився із жителькою Старокостянтинова, вона психологиня і вчителька, це Віра Петрук, і вона стала резервісткою минулого тижня. Я можу бути корисною в Збройних силах України, я можу проводити реабілітацію для військовослужбовців, які пройшли війну. Я можу бути діловодом, як вчитель української мови, літератури. Ну, все, що потрібно, я готова стояти разом з усіма, щоб захищати нашу Україну. От, окрім того, що ви вже, Валентина, озвучили, як взагалі цивільній людині можна зрозуміти і визначити, що от її знання, вміння, навички можуть знадобитися в територіальній обороні от в той час ще? Як ви казали, і в цей час мирний теж. Ну, для початку потрібно прийти в територіальну оборону і підписати якраз хоча б перший контракт. І в результаті тоді, з одної сторони, є безпосередньо штатний розпис, в межах якого можна перевірити наявність своєї спеціальності чи своїх якихось, якщо їх декілька спеціальностей, стосовно того, щоб наскільки вони передбачені. З іншого боку, завжди є можливість навчитися чогось нового. І в результаті цього можна підібрати те, що, ну, дійсно, до чого більше лежить душа, серце, до чого є, можливо, певні нахили. Тож, наприклад, той самий розвідник, може бути, людина все життя була, наприклад, мисливцем. І їй подобалося от якраз... Бо просто захоплювалося туризмом. Да. І в результаті, але в результаті купа навиків в неї розвивалось таких, які, можливо, не обов'язкові, але дуже були бажані в даній сфері. І чи, наприклад, застосувати. Да, чи, наприклад, в людини математичний склад розуму, і вона зможе без додаткових засобів складні математичні формули розраховувати, з неї вийде досить непоганий мінометник. От днями Олександр Севастьянов розповів, як потрапити у тероборону. Ми нагадаємо, послухаємо і продовжимо вже про те, власне, що треба, які документи. В територіальній обороні діє гаряча лінія. От, її можна знайти, наприклад, на нашій сторінці у Фейсбуку. Гаряча лінія спрямовує людей безпосередньо до тих, скажімо так, виконавців у військових частинах, з якими люди можуть поговорити, вирішити свої питання про те, щоб вступити в територіальну оборону. Я хочу звернути увагу хмельничан, що управління бригади знаходиться зараз на території училища ВПУ номер 7 колишнього, от, тому можна туди безпосередньо звертатися. Можна звертатися у територіальний центр комплектування
там вони теж можуть спрямувати. І, відповідно, якщо людина остаточно вирішила, що вона хоче підписати контракт, чи то на військову службу, чи то в резерв, значить, там її вже в територіальний центр комплектувальні спрямують до нас в частину. В частині вона прийде співбесіду. Якщо за своїми моральними діловими якостями ця людина підходить, то, відповідно, ми даємо їй відношення, вона йде в військомат, проходить медкомісію, ну і збирає відповідний там перелік документів. От щодо медкомісії, відповідного переліку документів, ви обидва проходили оцю процедуру, наскільки вона була тривалою, і чи щось змінилося тепер у тривалості і в кількості збирання документів у цей такий складний час? Ну, скажімо так, між нами ходило так, що коли ми проходили цю комісію, да, то ми між собою жартували так, що проходили всі пекла, всі коло пекла. Адже це шок. На контракт, наприклад, да, чи в резерв комісія була ідентична, однакова, це кучу всього потрібно було, хоча, ну, задаєшся питанням, ну, йо-ма-йо, ну, я звичайна гражданська людина, тут стою на обліку, там, да, ну, що мені піти в резерв, там, тим паче люди, які служили, які мають там військові квитки, добре, там, розумію, що, можливо, людина там не служила, там, по якихось там чи інших причин, там, да, але судно якесь повинна мати приписне і так далі, а тут взагалі, зараз це, до речі, ви, до речі, ж служили і були в АТО, так, і ви теж з таким стикнулися. Так. Питання в тому, що зараз це набагато простіше. Зараз це реально спростили, не потрібно бігати з цими довідками від кожного диспансера, психі, наркомани, це лікарі, це все треба було пройти, чи ти нормальний реально. Тобто довідка про несудимість, яку там зараз навіть через дію, через додаток там треба чекати 30 днів. Якщо хочеш, хоч вона і безкоштовна, треба там піти, домовитися, щоб тобі чим швидше. Тобто зараз це все просто. Зараз пішов, потрібно мати свій паспорт, військовий квиток або документ, який там тимчасовий той самий військовий квиток, якщо немає. Зробити фотографії, зробити копію цього, написати автобіографію друки, надрукувати її на тексті. Єдине, що потрібно там, ну, звернутися в військкомат, сказати, що я от хочу служити, нас, вони все одно до нас направлять, написати заяву там, да, і сформувати особову справу. Все. Тобто там ще там може бути якихось пару документів, ну, і, звичайно, прийти комісію вже по місцю, по військкоматі самому. Там, медично, все-таки за стан здоров'я ми хвилюємося, адже, ну, щоб хоча б було це все нормально, там вже не потрібно бігати з цими довідками, сертифікатами обов'язковими і так далі. Питання щодо медкомісії, чи є там зміни? Бо знаю, що після 40 так люди повинні були оплачувати цю медичну комісію, чи залишається цей момент? Взагалі зараз це спрощена система медкомісії. Саме головне пройти основних лікарів, які є в військкоматі, тобто того самого терапевта, хірурга там і так далі, судно, які, як от хлопці, які призиваються на строкову службу, да, тобто вони приходять у саму комісію, то ж саме зараз і касається і тих самих резервістів. Тобто вони прийшли по місцю це все, прийшли всіх лікарів. Єдине зауваження, можливо, тому що часто питають, є вищі військовослужбовці, які мають групу інвалідності. От, там, якраз виправдали моє запитання. Бувають певні моменти, нюанси, наприклад. Це вже на розгляд військомату, тому що є інвалідності, які дозволяються таки у військовий час брати участь, да, наприклад, в бойових діях. Чи це якась легша група, так? Так, звичайно. Тобто, навіть є з другої групи, але яких пропускають, тому що там, можливо, щось незначне. Тому це, ну, зараз, я ж кажу, знову ж таки, все-таки простіше, ніж то, що було раніше. Тому що раніше, якщо ти мав групу інвалідності, потрібно їхати, ще було по шпиталях там різних. Скажіть, а як часто трапляються такі випадки, що вам доводиться озвучувати людині, що, вибачте, ви нам не підходите? Ну, були випадки. Не так часто, як ми можемо сказати, да, але зараз... Це там... пов'язано зі станом здоров'я, чи бувають інші причини? Є зі станом здоров'я можливості. Перед цим у нас були все такі важкі судимості в людей. Якось було когось колись по молодості, щось наробив, комусь, як то кажуть, вліпив, да, подали в суд. І все буває в житті. Все буває, але, ну, наприклад, ну, були й такі випадки. На даний час все-таки це, ну, да. Ну, це довідка про судимість, вона залишається необхідною, так? Зараз вже ні. Немає, так? Вже такої нема, але, ну, військкомат все одно він буде знати, тому що всі військовослужбовці, вони підконтрольні спеціальним службам, які перевіряють людей.
Ну, власне, і судимості, і статті теж бувають різними. Укомплектованість військовослужбовцями частин тероборони в області складає 70%, резервістами – 10%. Таку інформацію минулого четверга озвучив на брифінгу командир бригади Валентин Бігус. А головнокомандувач пан Залужний повідомив про наміри, що до кінця березня має бути 90% і 70% відповідно. От, скажіть, у ці дні відчуваєте пожвавлення у плані кількості охочих все ж таки прийти, підписати контракт у тероборону? І вас запитаю, Валентина, можливо, серед ваших знайомих збільшилась кількість тих, хто хоче або в резерв, або на постійну службу? Ну, в мене фактично всі, хто хотіли, вже в основному підписували. Угу. Чи відчуваєте ви, Володимире, якесь пожвавлення? Було пожвавлення, по-перше. Звичайно, очікувалося більшого, скажімо так. Угу. Що допомагає, що заважає в цих питаннях от пожвавлення, на вашу думку? Все-таки психологічні фактори, які зовні впливають, наприклад, на ті самі події, які відбуваються. Взагалі, от перед загрозою, от перед загрозою вторгнення, там, да, перед визнанням Ордло цього нашого, все-таки люди кожвавіше. Після того, як буквально вчора вже є офіційні дані, що були введені війська в ЛНР, ДНР, оці наші, там, да, що Росія офіційно визнає території, там, да, вводить туди війська. Не знаю, можливо, сьогодні такий день, що не було так багато активних людей. Буквально вчора, по нашим даним, але знову ж таки, це робота ще так само тих самих військкоматів. От буквально вчора в військкоматі було чоловік з 20, до нас військову частину чоловік з 10, там, наприклад, ну, в самому Хмельницькому звернулося. Але, наприклад, ну, все одно це не той наплив, який би, наприклад, хотілося б очікувати. У нас хвилинка до завершення. Валентина, цікаво ще вашу думку почути. Як вважаєте, що сприяло би пожвавленню цих процесів, а що, і що заважає? Ну, мені важко сказати, насправді. Певною мірою це, можливо, певне загальне пасивність. Ну, як не крути, хоча і за останніх 8 років значна населення почала більш активніше, скажімо так, почало більш розвиватися громадське суспільство в Україні, але на даний час основна маса тих, хто хвилювався за майбутнє України, і тих, хто дійсно хочуть щось змінити, це вони по великому рахунку участь приймали. Нове покоління поки що тільки підростає. І от, на жаль, от на даний момент якраз ми опинилися в той період часу, коли одні вже трошки перегоріли, а інші ще не доросли. Так, я зрозуміла. Я дякую вам за вашу позицію, дякую за те, що ви до нас сьогодні завітали. Із Володимиром Васьковським і Валентином Копецьким ми спілкувались про тероборону на Хмельниччині. Дякую ще раз, хлопці, вам, дякую всім за увагу. Бережіть себе і миру всім нам.